Троє дітей у палаті інтенсивної терапії та ще восьмеро на лікарняних ліжках у міській дитячій лікарні. Такі наслідки поширення невідомої газоподібної речовини у приміщенні 9-ї школи в Ужгороді на площі Петефі. Але в них аналізи, провели їм інгаляційну терапію, щоб зменшити ці подразнюючі прояви. Дехто дістав кисневу терапію, але, власне кажучи, що майже всіх симптоми зникають уже. Ситуація трапилась близько 11-ї години. В школі виявили поширення невідомої газоподібної речовини спочатку на першому поверсі. Згодом запах пішов наверх. Учні почали скаржитися на погане самопочуття, а вчителі прийняли рішення про евакуацію. Діти не встигли так дуже вже надихатися. Ми за 5 хвилин дітей повністю евакуювали, діти не знаходилися у закладі. Тому ми вирішили, хай воно все провітриться, хай воно буде. На місце події прибули усі відповідні органи. Швидка допомога забрала більше десятку учнів у міську лікарню. Життю дітей та вчителів наразі нічого не загрожує. Рятувальники з поліцейськими встановлювали причини та походження речовини. Місце прибули вогнеборці 14-ї державної пожежної рятувальної частини, які, провівши розвідку, не виявили осередку загорання чи факту виникнення пожежі. Окрім того, каретами швидкої 10 дітей було госпіталізовано до лікарні. Вони наразі проходять обстеження, здають аналізи та визначається, чи постраждали вони внаслідок цієї невідомої поки що речовини. На щастя, ні загорання, ні витоку газу не виявлено. За попередньою версією, хтось розпилив вміст газового балончика в освітньому закладі. Відповідальності особам, що це вчинили, не уникнути, а от навчальний процес зірвати не вдалося. І вже завтра без змін учні підуть на всі уроки згідно розкладу.